кандидатами війни, визволителі міста Кривого Рогу. Голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Дмитро Валерійович Кривенко. Голова Дніпропетровської обласної ради Євген Григорович Кудон. Керуючи Криворізькою епархією, архієпископ Криворізький та Нікопольський Дмитро. Делегація міста побратима Нижніх Яків на чолі з главою адміністрації Дзержинського району. Больше слов не знаю. Ребята, не покажете на Берлинке. Я к домой не попаду. Не, а тут в очках прикольно сделать списки. Как раз не мысли. Где настоящий? Где настоящий? Ha ha ha!
абсолютно баг. Yeah.
Thank you.